вітаю вас на телеканалі «Рай». Це програма «В десятку». Довго говорити не буду, а хоч ж поспішу поділитись з вами порцію веселих жартів та хорошого настрою. Ну що, розпочинаємо? Якщо ваша дитина не хоче їсти брокколі, вихід є. Покажіть їй ось цього песика, який так наминає цю капусту, що аж за вухами тріщить. Say you wanna start something new, and it's breaking my heart you're leaving. Baby, I'm grieving, but if you wanna leave, take good care. Hope you have a lot of nice things to wear, but then a lot of nice things turn bad out there. Виглядає розподіл українського бюджету. Порошенко і Яценюк ніяк не можуть поділити державні багатства. Якщо розізлити черепаху, а що ви хотіли? Тут, як з жінками, вже якщо пішла коса на камінь, як кажуть в народі, то тікайте. Господи, який цей пес милий, от дивлюсь на нього і просто слів не вистачає, такий мімішечка, та ще й так гарно говорить. Simba, what's wrong? One more time. What was that? Simba. What was that? Simba. Про
Мосицький кіт Вінстон своїм виразом обличчя показав українському уряду, як він відноситься усіх змін та реформ, а особливо тих, які стосуються підвищення соціальних виплат, мінімальної заробітної плати та пенсії. Вираз мордочки цього пухнастого говорить сам за себе. Арсеній Петрович, думаю, все зрозуміє. А якщо наш уряд буде рухатись у такому напрямку, то цей пухнастик може і показати середнього пальчика. Хочу я вчитись, а хочу женитись. Наступне відео якраз цієї серії. Навіщо ходити у садок, якщо можна вдало заміж вийти або знайти прекрасного кавалера? От що случилось? Що ти плачеш? Ай, тебе мальчик. А зачем тебе мальчик? А зачем тебе мальчик? Спокойно, скажи, зачем тебе мальчик? Смотри на меня. Зачем тебе мальчик? Зачем тебе мальчик? Скажи, зачем тебе мальчик? Чтобы я на него замуж выходила. А зачем тебе замуж? Зачем замуж тебе? Чтобы я спокойно скажи, зачем? Красивая. Чтоб ты была красивая, ты и так красивая. Нет. У тебя даже есть платье какое-нибудь. Обережні і просто справжні шпигуни. І це я не про Джеймсів Бондів говорю, скільки їх там було, ой, я не пам'ятаю. Це все наші домашні улюбленці, дивіться. Пам, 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 пам. Відривається ця жіночка, як підліток. Дивіться на ці піджейські штучки, від яких просто хлопці сходять з розуму. Дівчатонька, вчіться у цієї бабусі. Густаво Ліма і Восе. Просите пробачення, особливо першими. Ну, це зовсім просто. Якщо ви не вмієте, дивіться наступний майстер-клас. Безкоштовно тільки на нашому телеканалі. І думаю, у вас все вийде. Вибач, як зможеш колись, то вибач. Так легко зламати крила. Мене ніби щось накрило, а ти як літак розбилась, на тисячі сліз розлилась, залишилось тільки тіло, бо жити так надоїло. Оце мачо росте, а ви так вмієте, хлопці? Не вмієте, то вчіться. Сам
та спокій. Наступне відео може бути рекламою якогось масажного салону. Якщо вам будуть потрібні контакти цього діжачка, звертайтесь до мене. По секрету я вам їх скажу. Кайфуєм! Сьогодні ми з тобою кайфуєм. А я опять тебя целую и забываю обо всем. Кайфуем, сегодня мы с тобой кайфуем, а я опять тебя целую и забываю обо всем. Наразі це все, та не засмучуйтесь. Вже зовсім скоро ми з вами знову зустрінемось. Бережіть себе та Україну. Залишайтесь на телеканалі Рай, дивіться програму в десятку, бо я вас дуже сильно люблю. Па-па!